Видатний режисер, ікона світового мистецтва Федеріко Феліні справді був неперевершеним майстром і знавцем людських душ. Бо ж розглядів колись у звичайній, нічим не примітній і навіть не жіночній актрисі надзвичайну жінку, котра виявилась здатною на безмежні почуття і самопожертву. Дивіться далі історію кохання Федеріко Феліні і Джульєти Мазіни. Вона бачила сина священником, але доля мала щодо нього інші плани. Хлопець на церковних заняттях малював оголених жінок і комікси. Іронія долі, та саме мама, яка так мріяла про сина-проповідника, прищепила йому любов до кіно. Саме вона частенько водила хлопчика на кіносеанси. Джульєта Мазіна зростала в атмосфері любові. Жетано, її батько, був мама Летиці, походила з багатої респектабельної родини. Аби її батьки погодилися на шлюб, нареченому довелося покинути музику та до кінця життя працювати касиром на фабриці мінеральних добрив. Тож дочка розуміла, справжнє та щире кохання – це щастя самопожертви та взаємна повага. Коли Джульєті виповнився 21 рік, вона отримала головну роль у недільному радіосеріалі «Чіко та Поліні». Джульєта Мазіна. Сценарій до нього написав молодий драматург, репортер і карикатурист в одній особі – 23-річний Федеріко Феліні. Федеріко із захопленням слухав усі випуски нового серіалу, де грала Мазіна. Він розумів, що чим далі, тим більше закохується у її голос. Згодом самого лише голосу Феліні стало замало. Він хотів бачити дівчину, яка змусила його хвилюватися. До свого першого побачення Феліні готувався з усією відповідальністю. Обрав наймодніший, найдорожчий римський ресторан. Щоб не осоромитися перед дамою серця, заздалегідь прийшов туди подивитися на ціни. Аби вистачило грошей, навіть якщо дівчина обере найдорожчі страви з усього меню. Нарешті вони зустрілися. Джульєта була того вечора неймовірно гарною. Вона уважно вивчила перелік страв і замовила найдешевші. Не хотіла розорити своїм апетитом молодого залицяльника. Федеріко хоч і налаштувався погуляти, але слідом за дівчиною теж вибрав скромні страви. За два тижні після спільної вечері молоді люди зрозуміли, що більше не можуть одне без одного. Федеріко та Джулія оголосили про заручини та оселилися разом. За 5 місяців Феліні запропонував коханій побратися. Друзі не розуміли, як Фефе, якому завжди подобалися пишногруді кралі і який насамперед чекав від них плотської втіхи, обрав таку геть нежіночну дівчинку. Утім, Феліні уже тоді знав, те, що його самого так бентежить у Джульєті, не залишить байдужим і увесь світ. У них було зовсім не пишне весілля. Молодятам довелося запросити знайомого священника додому. Ава Марія співали друзі Феліні. Для мене шлюб – це коли я цілком належу йому, а він мені. Режисер став іконою світового кіномистецтва. Джульєті ж дарував не коштовності, а ролі у своїх картинах. І для неї це було найціннішим за усе золото і діаманти світу. Ішла Друга світова війна, але вони не помічали негараздів. Вони були щасливі удвох, наче діти. Вона була такою маленькою і потребувала моєї турботи. Досі ніхто не залежав від мене так сильно. Я закохався у власне відображення в її очах. Джульєта мріяла стати матір'ю. І коли завагітніла, сяяла від щастя. Вона чекала хлопчика і вже вигадала маляті ім'я. Федеріко, на честь батька.
але сталася трагедія. Вона впала зі сходів і втратила дитину. Викидень жінка переживала тяжко, але намагалася не показувати цього чоловікові. Джульєта завагітніла вдруге. Ми не думали про війну, хоча на фронті було все гірше і гірше. Ми не думали, як я зароблятиму на нас трьох. Ми думали тільки про нашого малюка. Народився хлопчик, його назвали на честь батька – Федеріко. Але він прожив усього 2 тижні. Феліні картав себе за цю втрату. У лікарні був поганий догляд, не вистачало фахівців і медикаментів, а він не зміг усе це знайти. А потім інший удар. Джульєта більше не могла мати дітей. Вона намагалася триматися. Федеріко усіляко допомагав їй. Вони уникали розмов про дітей. Обом було надто важко. Але горе зблизило і об'єднало їх іще більше. Не ставши матір'ю, Джульєта знайшла себе в іншому. Присвятила своє життя чоловікові. Вона занурилася у його творчість, обговорювала разом із ним сценарії, шукала гроші, знайомила з корисними людьми. Вона стала жінкою, яка створила Феліні. Мене часто запитували, чи не складно жити з Гені. Я на це відповідаю, що жити з дурним мене дратувало б більше. Нам просто працювати разом. Хоча, повірте, з ним значно складніше, ніж з іншим режисером. Джульєта завжди приходила на знімальний майданчик до чоловіка. Вона сідала у куточку та в'язала, але щойно він кликав, миттєво була поруч. Він радився з нею з будь-якого приводу і страшенно нервував, коли Джульєти не виявлялося поруч. Це були не забаганки Гені, просто лише вона розуміла його світ і жила ним. Джульєта знялася у 4 чоловікових фільмах. Феліні завжди давав їй найскладніші ролі, але вона блискуче виконувала режисерські завдання. Її легендарна кабірія змушувала глядачів ридати. Джульєту Мазіну порівнювали з Чапліном і називали видатною акторкою. Федеріко Феліні, великий маестро, не був вірним своїй дружині. Бурхливий темперамент, публічна професія давалися в знаки. У його ліжку побувало багато жінок, та жодна з них не потрапила у серце режисера. Його він віддав своїй. Він розповідав їй про все, і про свої романи теж. Коли Феліні грішив, він тут же в усьому зізнавався дружині. Їй, звісно, було боляче, але вона сприймала це як звичайнісіньку примху коханого. Не більше. 90-ті стали для Феліні тяжкими. Його глядач помер, так казав сам маестро. Тепер він бачив порожні стільці, а епоха чужих митців його не цікавила. Федеріко Феліні помер від інсульту 93-го. Наступного дня після їхнього із Джульєтою золотого весілля. А за 5 місяців пішла з життя Джульєта. Без Феліні мене немає. Їх поховали поруч, на батьківщині режисера, у Рімі.